вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Під кафедральний собор Московського патріархату тернополяни принесли закривавлені ляльки. Чи навчатимуться у тернопільських школах і дитсадках діти без щеплень проти кору? У селищі Коропець Монастирського району місцеві жителі віднайшли дзвони церкви Святого Миколая, які майже століття були закопані поблизу зруйнованого храму. До Зарваниці повернулася ікона Матері Божої, яка мандрувала храмами України та Європи. У Києві учнів, які не мають щеплення від кору, не допускають до занять у школах і дитячих садках. Чи будуть вдаватися до подібних заходів у Тернополі, з'ясовувала Анжела Шова. Як повідомила завідувач відділення обласного лабораторного центру МОЗ України Марія Павельєва, на Тернопільщині 81 особа захворіла на кір. Здебільшого це доросле населення. Тож наразі впроваджувати обмежувальні заходи недоцільно. Але як буде розвиватися ситуація надалі, прогнозувати рано. Директор Тернопільської школи ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука Олександр Остапчук розповів, з допомогою медиків вони постійно проводять профілактичну роботу щодо запобігання поширенню кору. Торік ми мали 3 випадки захворювання на кір, 2 дітей захворіли, це були діти, які мали вже щеплення проти кори, а одна дитинка не мала. На щастя, все добре закінчилося, пройшов той відповідний такий період хвороби, діти виздоровіли і вже навчаються в школі. На даний час в нашій школі із 1064 дитини щеплення мають практично всі, ну практично, тому що 26 дітей ще не мають щеплення, але це був результат на період перед початком нового року. Тобто ми надіємося, що сьогодні-завтра в нас буде відповідно моніторинг цієї ситуації і, напевно, що батьки все-таки провели, зробили щеплення для дітей, оскільки це були діти молодшої школи, перші, другі, треті класи в основному. З 5-го і 6-го класу у нас було по одній дитині, що не мали щеплення, а решта всі мали щеплення. 26 дітей на даний час поки що, за попередніми даними, не мають щеплення. Справді, зважаючи на ситуацію з кором, яка склалася не лише в Тернопільській, а й деяких інших областях України, батьки усе активніше цікавляться, де саме можна вакцинувати дітей. Ми ж поцікавилися, наскільки обізнані самі школярі про цю хворобу та її наслідки. Я знаю про те, що ця хвороба дуже, якби, ну, не настільки складна, але переважно бувають в дітей і висипають плямки дуже червоні по тілі і на лиці. У нас одна дитина була в школі захворіла. Одна дитина в нас школі була захворіла кіром і її не пускали до школи майже тиждень. Це коли було? Десь місяць тому чи пів місяця тому. А що зробити, щоб не захворіти? Треба робити всі прививки і робити від кору прививки. Я вакцинувалася в сімейного лікаря. Ми з мамою та з хресним туди прийшли. Хресний мене тримав, щоб я не боялася, і мені зробили прививку. Кір – це страшна смертельна хвороба. Від неї треба бути вакцинований. Я вакцинований. Я з батьками ходив у обласну лікарню, щоб робити щеплення до лікаря. Я трішки боявся. У Тернополі відсоток невакцинованих дітей справді незначний. Чимало батьків все-таки прислухаються до рекомендацій лікарів. Однак, якщо ситуація з захворюваністю на кір погіршиться, чи означає це, що школярів, які не мають щеплення, не допускатимуть до занять у навчальних закладах? Ми не у праві не допускати дітей і в дошкільні навчальні заклади, і в загальноосвітні. Це є зобов'язання, функції посадових осіб, медичних працівників, управління охорони здоров'я, санстанції. В деяких київських школах пропонують як альтернативу навчання в режимі онлайн, саме для невакцинованих дітей. Чи будете практикувати таке в Тернополі? Це вже питання наступне. Ми побачимо, якщо буде багато, велика кількість дітей хворих на кір, тоді будемо ставити питання про навчання онлайн. Я думаю собі, що це не проблема для наших фахівців, методистів, педагогів. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Кафедральний собор Московського патріархату тернополяни принесли закривавлені ляльки. Причиною акції стала відмова запорізького священика відспівувати дворічну загиблу дитину, похрещену в храмі Київського патріархату.
14 січня під стіни Кафедрального собору віри, надії, любові і матері їх Софії тернополяни принесли десяток іграшок. Причиною протесту стало те, що під час похорону дворічної дитини в Запоріжжі священник Української православної церкви Московського патріархату відмовився відспівувати її, оскільки хлопчика хрестили в Київському патріархаті. Громадські активісти кажуть, на подвір'я храму їх не впустили і одразу перекрили прохід, тому ляльки розвішали на воротах храму. Ми принесли ляльки, які символізували те, що дитина в нічому не винна, і хотіли вкотре привернути увагу містян до діяльності ворожої церкви в нашій області. В нашу сторону лунали викрики, те, що ми є агентами Америки, що ми воюємо за їхні гроші, що у нас війни немає, що ми вбиваємо наших братів на сході. Тобто вони налаштовані з такої позиції більш проросійської. Не всі, звичайно, але є люди, які поводять себе трохи неадекватно. За словами активістів, під час мирної акції монах вдарив двох жінок. Ми зателефонували у храм. Секретар єпархії Української православної церкви Московського патріархату протоієрей Стефан Балан інформацію про побиття спростував. Це неправда, вже побили. Хто там може побити, не тих, які в нас активісти, які в нас край, якби там когось побили з активістів, то вже всі перебили наших, хто би таке сміхло бити, піднімати руку в Тернополі. Та може якісь там були якісь трошки люди, навіть різні були, хоч може якісь агресивні були, чи може хтось щось сказав, хтось щось не зрозумів. Акції провокують на такі неприязнь, провокації, я думаю, основна мета – провокувати. От їм трошки, можливо, і вдалося провокувати якісь певні категорії людей, котрі не володіють інформацією, якусь агресію визвати. Можливо, хтось і піддався на цю провокацію. Я не думаю, що це вартує провокувати простих людей, які не зовсім, можливо, орієнтуються в ситуації. Негативно. Ми у нас тут спокійне місто, всі конфесії живуть, така добра слава про наше місто. Ніколи нічого такого не буває, а вони хтось цьому не зацікавлені, щоб був. Стабільність було, мир, був спокій. Акція «Принеси ляльку» відбулася також в Києві, Луцьку, Конотопі, Дніпрі та інших містах України. Богдана Сарабун, Вісті ТТБ. За 5100 гривень житель Тернопільщини обіцяв посприяти у виготовленні 3 біометричних паспортів для виїзду за кордон поза чергою. Про швидке оформлення документів він мав домовитися з працівниками районного сектору міграційної служби. Затримали зловмисника, коли він отримав ці кошти. Більше телефоном розповість прес-секретар прокурора Тернопільської області Леся Долішня. Прокуратурою Тернопільської області здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною 3 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України за одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане не із вимаганням такої вигоди. Встановлено, що житель одного з районів області пообіцяв знайомому за винагороду посприяти у позачерговому оформленні документів для видачі біометричних паспортів громадян України для виїзду за кордон. За 5100 гривень зловмисник обіцяв вплинути на працівників районного сектору міграційної служби, аби ті виготовили 3 паспорти поза чергою. Його було затримано під час одержання обіцяної суми. Правоохоронці задокументували факт одержання неправомірної вигоди. Злочин викрито спільно з працівниками управління захисту економіки в Тернопільській області. Розслідування триває. Зловмиснику, що отримав неправомірну вигоду, повідомлено про підозру і його взято під варту. У селі Саранчуки на Бережанщині у власному помешканні загинула 24-річна жінка. Загибла була приблизно на 6-му місяці вагітності. Про це повідомляє заступник начальника відділу комунікації Головного управління Нацполіції в області Андрій Василик. За висновками судмедекспертизи, жінка померла від отруєння чадним газом. У будинку також перебували 1,5-річна донька та чоловік жертви. Вони не постраждали. До працівників Бережанського відділу поліції поступило повідомлення про смерть жінки 1993 року народження, жительки села Саранчуки Бережанського району. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група. Оглядом місця події і тіла потерпілої, зовнішніх ознак якоїсь насильницької смерті не було виявлено. Тіло було направлене на судову медичну експертизу. Після розтину лікарі повідомили про те, що смерть наступила від
отруєння чадним газом. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини даної кримінальної події. Тернопільські артилеристи в зоні АТО створили народознавчу світлицю, у якій показали всі етапи історичного розвитку українського війська. Також діє виставка дитячих малюнків, є молитовний куточок. Світлицю створили офіцери Михайло Пилипів і Олександр Бородайко. Детальніше про проведення зборів із зони АТО розповість пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Навіть у незвичних умовах тернопільські артилеристи власноруч створюють затишні куточки. У одному з підрозділів в зоні АТО зі всією атрибутикою та наочною агітацією розмістилася народознавча світлиця. Скликали її не один день офіцери відділення морально-психологічного забезпечення Михайло Пилипів і Олександр Бородайко. Все це відбувало за підтримки командира свого підрозділу. Усі вони добряче постарались, щоб отримати далеко від дому найкраще місце для бесід, відпочинку і проведення занять з особовим складом. На стінах акуратно розмістили державні символи України, текст військової присяги на вірність українському народу, портрети державних керівників та військового командування Збройних сил України. Цікавим і неординарним у світлиці є молитовний куточок. Він служить для задоволення релігійних потреб та бажань військових. Навпроти у світлинах всі етапи історичного розвитку українського війська, а також велика збірка книг, яку колекціонували військові під час приїзду волонтерів. А родзинкою цього приміщення є прапор міста Тернополя, місце постійної дислокації артилеристів. І, звичайно, дитячі малюнки, які є щоденним оберегом для захисників України, а також своєрідною морально-психологічною підтримкою у складний для них час. Копія ікони Зарваницької Матері Божої повернулася на Тернопільщину. 15 жовтня Папа Римський Франциск коронував чудотворну ікону на площі Святого Петра у Ватикані. Згодом впродовж кількох місяців святиню возили у різні парафіяльні осередки Європи. Нагадаю, копію ікони написав художник Петро Холодний у 1922 році. За радянської влади її підпільно зберігали у приватному помешканні в Зарваниці. Святиню зберегли, однак вона зазнала значної шкоди. Торік же ікону відреставрували. Велика подія, подібна, як була 150 років тому, коли коронували ікону чудотворну Зарваницьку. А сьогодні ми вітаємо вже копію, де Святіший Отець поблагословив корони, і вона дійсно за доказом різних експертів, вона є чудотворна, бо творилися через її заступництво великі чуда оздоровлення. Я щиро вітаю і тішуся, що Україна поповнена ще одною чудотворною іконою. У селі Коропець Монастириського району місцеві жителі віднайшли дзвони церкви Святого Миколая, які майже століття були закопані поблизу зруйнованого храму. Греко-католицьку церкву Святого Миколая почали будувати в 30-х роках 20-го століття. Відновили будівництво лише за сучасності. Саме біля цього храму, коли копали траншею, натрапили на дзвони, датовані 1922 роком. Український фільм про захисників Донецького аеропорту «Кіборги» може стати претендентом на кінопремію «Оскар». Спочатку стрічку подаватимуть на відбір до Українського оскарівського комітету. Він складається з українських митців, які вирішуватимуть, чи подавати картину на премію «Оскар» від України у номінації «Кращий фільм іноземною мовою». Про це повідомив актор, який виконав одну із головних ролей – Роман Ясіновський. Нагадаю, «Кіборги» вийшли на екрани 7 грудня 2017 року. Стрічка розповідає про українських військових, які 242 дні захищали Донецький аеропорт під час напружених боїв 2014 року. Головні ролі виконали Макар Тихомиров, Андрій Ісаєнко, Віктор Жданов і наш земляк Роман Ясіновський. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!